Напередодні Дня міста в мерії знову заговорили про електробуси на міських вулицях. За словами чиновників, вже на початку вересня Балківською курсуватимуть відразу три екоавтобуси, зібрані в нашому місті. Цікаво, що раніше анонсувалося виведення шести транспортних засобів. Мабуть, інші машини до експлуатації ще не готові. Втім, у транспортних експертів вже давно виникло резонне питання, чи є необхідність відправляти міську техніку саме на Балківську. Город говорит, а мы их пустим вот от моста Балковск. По Балковской через Пересыпские мосты. А кому это надо? На Ищице. Вот я задаю вопрос, а кто это так решил? А мы, говорит, постояли на остановочках и посчитали, вот сколько людей в маршрутках мимо проезжает. А людям надо там ездить? Может, люди не хотят там ездить? Может, они вынуждены там ездить, потому что у нас вот такая вот маршрутная сеть. А ее нужно сделать не буквой Г, а буквой З. Кто это знает? Никто не знает. Это все, вот то, что сейчас происходит, это по факту, это гадание на кофейной гуще. Також до Дня міста пообіцяли випустити на лінію ще два вагони трамваїв «Одіссей Макс». Головний недолік цього в цілому зручного засобу пересування – його графік руху. У спальних районах тривагонні трамваї ходять не частіше, ніж 4 рази на день. На вихідні «Одіссей Макс», як правило, відпочиває.